починати, тому що вибиває світло інколи, і не було світла. Не хочу, щоб ми вимкнулися. Тому працюємо зараз. Повторюємо з вами, працюємо дуже швиденько на закріплення. Будь ласка, вже давайте, дівчатка, все, заспокоїмося. Ще у нас дітки долучаються. Я дуже рада вас бачити. Good morning, good afternoon, my dear children. Let's go to work. Сьогодні у нас з вами такий урок повторення, закріплення. Сьогодні ми з вами будемо говорити і повторювати фонікс. Ми будемо говорити по звукам. І сьогодні в кінці уроку я там декілька. Не декілька, а у нас, тобто сьогодні буде останній урок з теми Out and About, і на наступний урок у четвер це буде у вас невеличка перевірна робота у вигляді тестування по тим фразкам, які ми з вами вчили, по тим словам, які ми вчили. Тобто я скажу, які сторінки вам повторити, пригадати, і щоб ви закріпили і виконали тестове завдання. Так, Поля, що? Ой, що я хотіла спросити? Давай, Калян, швиденько. Я Ну, добре, згадаєш, потім запитаєш. Так, окей, let's go to work. Зараз я буду. Даню, Кажи. ми сьогодні писатимемо. Ми сьогодні писати будемо? Ми сьогодні будемо працювати, звичайно, в зошиті. Ми сьогодні будемо читати. Ми сьогодні будемо працювати, звичайно. Робота в зошиті обов'язкова буде. Скажіть, будь ласка, презентація у вас вмикається? Так. Так, два Окей, слайди. here's our lessons out and about phonics. Так, тема нашого уроку. Бачите, виснути починаю. Ну, вже. Так, тема нашого уроку. Сьогодні ми будемо продовжувати говорити про наші звуки, тому не буду зупинятися. Ми сьогодні урок починаємо із сторіночки Open your book, page 40, сторіночка 40 по нашому підручнику. Давайте відкриємо. На минулому уроці у нас була дуже цікава історія Story Time про Саманту, Ванесу і Кевіна. Давайте з вами трішечки з вами пригадаємо. Вам потрібно було вдома почитати цю історію і дати відповідь на те, що дайте мені відповідь на запитання. What about this story? Про що ця історія? Хто мені скаже, читали вдома історію про Ванесу, Кевіна і Саманту на сторінці 38-39? Ну, а чому? Я ж відео скидувала. Чому мені подобається, хтось говорить? Я ні. Будь ласка, отже, коли Саманта, Кевін і Ванеса. Кевінс грандмазер хаус були у будинку бабусі, так? І вони знайшли карту із тунеля. Що там з ними Я трапилось? Будь ласка, Коля, будь ласка, що з ними трапилося в тому? Чи пішли вони в той тунель? Що з ними було? Так, вони пішли. Так. Той тунель був почти 50 метрів, по-моєму. Так. Вони йшли в цьому тунелі все далі і далі. Потім вони побачили двері, оттуда побіжали миші, вони відкрили і побачили свою бабушку. Тобто що, коли вони пройшли цей тунель, вони відкрили, як тут сказано, when they open the tunnel door, children see. Вони побачили garden Грамс. Що вони побачили? Сад бабусі. І бабуся що сказала? Welcome back, children. It's a big tunnel, right? Це був дуже великий тунель. Його довжина 50 meters. Let me tell you about the tunnel. Це його, ну, його довжина 50 метрів. Будь ласка, розкажи нам про цей тунель. Ну і бабуся їм розповіла, мабуть, цікаву історію про цей, звичайно, тунель. Я не Так, Коля? Сергіївна, я можу сказати слова тут зверху. Будь ласка, я й хотіла запитати, що таке бокс? Бокс – це коробка. Тунел – це тунель. Меп
Карта cross the street – це перейти вулицю. Перейти, молодець, дорогу. Правильно, перейти дорогу. Добре, і ще раз. Box, tunnel, map, cross the street. Молодець, Коля, розумничок. Так, ну що ж, ми починаємо працювати. І давайте, як завжди, привітаємось. Hello, nice to meet you, my dear children. Let's go to work. Today, our work, we read, listen, say, write, listen, and point, act. Ми будемо читати, ми будемо слухати, ми будемо говорити, ми будемо писати, але в парах і ми сьогодні працювати не будемо. Отже, давайте зараз відкриємо наш підручничок. Open your book, page 40, Smart Junior, пригадуємо наш підручничок, так? І перше завданнячко listen and say. Teams Phonics, наші звуки. Ми сьогодні з вами подивимося, пригадаємо і повторимо. Тому що у нас є з вами звук С, який поєднується з нашими буквами. Тому пропоную зараз вам продивитися невеличке відео. Спочатку ми дивимося на нашу картинку, повторюємо наші звуки, а потім ще раз детально їх називаємо. Будь ласка, З. SM. С. SM. Smoke. Ми. Smile. Smile. Fire. Smile. SN. SN. Snook. Sn. Snook. Sn. Snake. SP. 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 Spider. Spider. Поки що Spider. повторюємо звуки. ST. Stick. Stop. Stop. SK. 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 Skate. SC. Sk. Sk. Scarf. Scarf. SQU. SL. Sk. So. Sk. So. Squirrel. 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 SL. Sl. Squirrel. Sl. So. Sleep. So. Sleep. SW. Swoosh. Swoosh. Swim. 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 Отже, дивіться, вправа номер один. Скажіть, будь ласка, вам мене добре чуть? Так. Чую Так, добре, ми але я запам'ятали. зависаю. У мене велике прохання. Вімкніть, будь ласка, всі камери. Я хочу бачити 10, 9 учнів на уроці. Я хочу бачити включені 9 камер. Я не хочу бачити тільки Мілану, Колю і Єгора. У мене всі інші також повинні працювати на уроці. Отже, давайте ще раз з вами спробуємо назвати наші звуки. SM, який ми звук чуємо? СМ, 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 СМАЙЛ, правильно. СН, який звук? СН, СН, правильно, молодці. СП, СП, СПАЙДЕР, правильно, павучок. СТ, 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 правильно. СК, звук? К. СЦ, але звук також який? К, тому що ми з вами знаємо, що буковка С дає звук К. Правильно. СЛ. SL су су Сл. ні СК. Скв. Скв. Так? І скві СВ. СВ. су Свів. Добре. свій Давайте тепер спробуємо зараз ще раз назвати, який ми бачимо з вами звук і що це таке, яке ми з вами зможемо прочитати за допомогою цього звука слово. СМ, смайл смайл, посмішка, молодці, СН, Snake. Snake. снейк, змія, розумничка. Далі іде у нас СП, Spider. Spider. спайдер, Spider. окей, молодці, СК, Spider. скейт, повзани, правильно, молодці. Далі, ск, звук ск, але Shark.
Scarf. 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 Так, да? Добре, розумнички. Сл. Сл. Sleep. Sleep. Спати. Скво. Скво. Білочка. Білочка. Squirrel. Squirrel. Наша білочка. Окей, молодці. And. And next. Св. Св. Це що у нас? Це у нас з вами плавати. Отже, давайте ще раз. Який ми бачимо звук? Який ми чуємо звук? Св. Св. Яна Сергіївна, так, ми пропустили. Кого я пропустила? Стоп. Ну, нічого, десь пропустилась. Нічого. Який ми тут чуємо звук? SQ, а чуємо який звук? Кви. Скву. Правильно, молодці. Повторюємо ще. Який ми чуємо звук? Sleep. Молодці. Який ми чуємо звук? Scarf. Scarf. Правильно? Sharp. Молодці. Далі, який ми чуємо з вами звук? Знову звук ск. І що це таке? Skate. Skate. Молодці. Далі, який ми чуємо ще звук? Spider, павучок, молодець, Коля. Далі. Снейк, змійка наша, так, така, змійка. Сьогодні ми будемо читати про неї розповідь, цікаво. And smile, молодці. Так, будь ласка, Єгорку, називаємо, який ми чуємо звук? Сн, молодець. Так, будь ласка. Вибачте, завис у мене екранчик. Угу. Далі. Мілана Мороз, який ми чуємо звук? Spider, молодці. Так, будь ласка, хто там в мене ще є? Ну, я не бачу, у вас вимкнені камери, я не бачу, хто в мене присутній на уроці. Так, ага. Є, будь ласка, Діана Ковач, який звук чуємо? Ск, скейт, правильно? Ск, скейт. Будь ласка, Женя Черегінченко, який звук чуємо? Звук? Как там? Ну, это как? Вот ми тільки що три рази повторили. Коля, який звук ми чуємо? Ск, скарф, скарф. Будь ласка, Владик, який ми звук чуємо? Час. Давай, я верю. Петюлечки, ну швиденько, будь ласка. Сл, не сі, а сл, звук. С, л, але дає звук сл. Сл, слип, правильно. Саша, будь ласка, який звук? Скуй. Сквирел, сквирел, так? Так, будь ласка, Даніл. Наступне слово. Прошу вибачення. Угу. Який звук чуємо? Ну. Який звук чуємо? Свим. Добре, а тепер давайте, будь ласка, разом зі мною і разом з вами спробуємо розставити слова до відповідного звуку. У нас є звук см, сн, сп. Снейл – це що? Хвостик, так? Сн, сн, сн. Сн. Спайдер. Спайдер. Це сп. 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 Это паук. Спайдер. Как? Смел. Смел. Смел – это см, см. См, окей. Next, please. Next, space. Я вже вам підсказала. Space, правильно? Спорт. Спорт. Так, добре. Наступне, яке у нас слово записано? Смарт. Смарт. Правильно, смарт. Окей, next. Сніг. Сніг. Так, і останнє слово, яке записано? Смел. Смарт. Small, small, так? У нас маленький. Молодці. Добре, отже, сьогодні на уроці ми з вами
познайомилися, точніше, познайомилися зі звуками, які ми можемо з вами чути, правильно? Тобто ми бачимо, що з буковкою «с» ми можемо чути різні звучання з різними приголосними буквами. Добре, давайте будемо крокувати далі і вправо за підручником номер 2. Дивимося «listen and chant», «then say», The S blends. Нам потрібно з вами послухати. По-перше, ми прочитаємо. Спочатку ми послухаємо, а потім назвемо всі слова, в яких ми будемо чути звук С. Звук С. Отже, будь ласка, сторіночка 40, вправа 2. У вас є така картинка, я вивела її на екранчик. Будь ласка, ця картинка є в вашому підручнику. The spider and the snake. Спайдер – це хто? Павучок. Павучок і снейк? Змія. Змія. Отже, давайте спробуємо, Коля, прочитати і перекласти. Будь ласка. A small. Спайдер. Спайдер. Is. Друга речення. Climbing a tree. Отже, a small spider is climbing up a tree. Маленький павучок, ми бачимо на картинці, що він робить, лізе по чому? По дереву. Мілана Мороз, будь ласка, далі. A big snake is sleeping in the tree. In the tree. Дякую, молодець. A big snake. Яка? Велика змія. Що вона робить? Спить на дереві. Спить на дереві. Так, Єгор Кузь, будь ласка. A squirrel shirt. Stop, smell spider. Що це таке? Маленька хто? Білочка? Що говорить? Stop, small spider. Зупинись. Маленький павучок. The snake is awake. Що це? Змія що зробила? Насторожилася, так? Так, дякую, будь ласка. Хто у мене тут ще такий хоче почитати? Владик, давай. That's oak. I know. No, his mom is his name is Smiling Jay. Все добре, я його знаю. Його ім'я Веселун Смайлинг. Усміхнений, так, посмішка. Усміхнений Джек або Веселун Джек. Добре, будь ласка, давайте ще раз і прочитаємо, будь ласка. Хто хоче повністю прочитати нам цей вірш? Ну, з моєю допомогою, звичайно, я буду допомагати. Давай, Мілаша. Я хочу. A small spider is climbing up a tree. A big snake is sleeping in the tree. A squirrel. Shop. Small spider. The snake is out. I know him. His name is Slimming Jake. His name is Slimming Jake. Так, добре, бачу. Коля, давай ти прочитай ще. Ти ручку підняв, тому читай. Я пущу, щоб не висіло. A small spider is Climbing a tree. A tree.
A big, big snake is sleeping in the tree. A crow, squirrel, crow, squirrel, short, short, stops, small spider. The snake, the snake is awake. Away. That's oak I love. I know. He is make is his name, його ім'я. Love. Is smiling Jake. Його ім'я усміхнений Джейк. Добре, давайте ще раз прослухаємо за диктором і прослідкуємо. Можна сказати, пожалуйста. Можна поки сказати, поки переключиться моя презентація. Будь ласка. Там люди в чат пишуть. Я бачу. Ну, що ж я можу зробити? Ну, я ж не можу. Так, будь ласка, давайте ще раз послухаємо за диктором і цікаву розповідь про нашого маленького павучка та змію. Будь ласка. The spider and the snake. A small, small spider is climbing up a tree. A big, big snake is sleeping in the tree. A squirrel shouts, "Stop, small spider! The snake is awake!" "That's okay, I know him. His name is Smiling Jake." His name is Smiling Jake. Так, добре, молодці. Прослухаємо ще раз. Давайте ще раз, тільки вже переглянемо. І спробуємо з вами разом повторювати за диктором. Is climbing up a tree. A big, big snake is sleeping in the tree. A squirrel shouts, "Stop, small spider! The snake is awake!" "That's okay, I know him. His name is Smiling Jake." Добре, ми не будемо на цьому зупинятися, ми продовжуємо далі. Вдома ви ще більш виразніше почитаєте ці 8-9 рядочків нашого віршика. А зараз ми відкриваємо наш робочий зошиток на сторіночці page 26, exercise 1. Сторіночка 26, вправа 1, listen and number 1-7. Послухай і назви. Під яким номером буде у тебе наступний малюночок? Так, будь ласка, подивилися, сторіночка 26, вправа 1. Давайте спочатку з вами, назвемо, які малюночки ми бачимо. Що це в нас таке? Назвемо. Skate, правильно? Swim. Sleep. Snake. Squirrel. Стоп, це вставати. And? Хто у нас на малюночку є? Спайдер. Отже, зараз що нам потрібно зробити? Зараз ми послухаємо. Будь ласка, отже, перше заданнячко є. За диктором нам потрібно listen and number 1-7. Послухати і вписати у буковки, які за порядком у нас буде, будемо ми чути з вами, які за порядком ми будемо чути назву якого малюночку. A, B, C, D і F, G. Отже, перший у нас буде малюночок. Прослухай, пронумеруй від 1 до 7. Ну, 1. Snake. Отже, ми бачимо з вами, що одиничка у нас вже поставлена, вона є у нас зразком. Тепер ми будемо з вами називати букву, під якою ми будемо чути цей малюнок. І тільки тоді у клітиночку будемо ставити цифру. Добре? Так. Скажіть, вам добре мене чути? Бо у мене на екрані я так зависаю, мені здається, що ви мене не чуєте, ну, те, що бачите мої вирази обличчя, це таке.
Ми вас чуємо, але ви очень сильно віснете. Ну, вибачте, ну це ж після того, як вимикали світло, у мене тепер проблеми ось такі з інтернетом. Я вибачаюсь. Отже, готові слухати? Так. Так, отже, будьте уважні. Одиничка вже в нас стоїть. Де ж у нас буде циферка 2? Snake. Так. Two. Stand. Stand. Де у нас буде? Під якою буковкою буде stand? Вставати. Правильно. Малюємо буковку. Three. Третій малюночок. Де в нас буде? Під яким номером? Будьте уважні. Sleep. Sleep. Это спать. Под... Спадки під буковкою? A, B, C. Під A. буковкою C, правильно, Коля. Sleep. Four. Skate. Skate. Під буковкою якою? I. A. A, правильно. Five. П'ять. Будьте уважні, що у нас буде з вами п'ять? Swim. Swim. Білочка. Swim. Це не білочка, це плавати. Плавати, правильно. Під якою буковкою? П'ять. Бі. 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 Swim. Угу. Six. Так, шостий номер. Ану, будьте уважні. Білочка. Spider. Це хто у нас? Павучок. Letter G. І окей. Letter E. Це у нас який номер? Spider. Білочка. Squirrel. Наша білочка під номером 7. Будь ласка, встигли всі? Squirrel. Будь ласка, групуємо з вами далі. А наступне наше завданечко, що нам потрібно зробити? Look and... Я нікому там не заважаю. Я нікому не заважаю співати. Ну, я можу припинити, я можу дати завдання, ви виконати його самостійно. Look and match. Подивися та з'єднай. Подивіться. Перед вами є наші звуки, з якими ми сьогодні познайомилися. Звук см, сн, спус, т. Свиск і ск. І є продовження до цих букв, тобто слова, які починаються цими буквами. І є малюнки A, B, C, D, E, F, G, які цьому слову відповідають. Отже, дивимося. Перший малюночок. Смайл. Що це хлопчик робить під letter B? Смайл. Посміхається. Дивимося. Звук сни. Яке слово починає? Ану, в книжечці у вас на сторіночці перед вами ж є звуки, вони вам допоможуть. Ану, звук сни, яке слово утворює? Снейк. І ще раз? Снейк. Снейк. Хто така снейк, Мілана? Або що таке снейк? Змія. Змія, правильно, з'єднали, будь ласка. Далі, звук сп, сп. Сп, спайдер. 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 Молодці. Хто такий спайдер? Паук. Це павучок. Павучок. З'єднали. Далі. Ст. Ст. Стоп. Правильно, Коля. Стоп. Що таке стоп? Це стоп. Зупинись. Правильно? Стоп. Так. Зупинитися. Добре. Св. Св. Swim. Swim. Що означає swim? Плавати. Плавати, правильно. Плавати. Letter G. Окей. А тепер не заплутатися, тому що два слова мають однакові звуки. Ск і ск. Але у словах є буква C в одному слові, а в другому буковка K. Отже, перший звук ск. Scarf. Ск. Що, Коля? Чи хто говорив? Скарф. Скарф, правильно, скарф. Це що у нас? Шарф. Шарф, молодці. Це у нас шарфик. І скейт. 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 Це у нас що? Коньки. Коньки. Правильно. Це у нас з вами коньки. Що так швидко?
Ну, швидко, легко і просто. Головне пам'ятати, які звуки, які слова ми з вами можемо чути. Так, мої хороші, на цьому наш сьогоднішній урок підходить до кінця. Добре, що не вимкнули світло, але перебої з, вибачте, з інтернетом у мене. Тому дякувати Богу, що хоч так провели вже урок, бо давно вже з вами не бачили. Мої хороші, дай, Коля, мені хвилинку, я зараз поясню. Я це відео вам скину, я хочу, щоб це почули всі дітки, яких сьогодні не було. На наступний урок, на наш четвер, у нас буде з вами підсумковий урок за розділом Out and Above. Я зараз все вам напишу, Олені Олександрівні, скину. Вам потрібно повторити зі сторіночки 31 по сторіночку 42. Тут легенькі завданнячка, вам потрібно повторювати тільки слова. Пригадуйте, на сторіночці 41, play in the car, play in the volleyball, tennis. Пам'ятаєте, далі, назви тварин, domestic animal, horse, sheep, mouse, mice, goat. На сторіночці 32. На сторіночці 34 вам потрібно повторити знаки. Пригадуйте, scientist, throwing rubbish. Нічого важкого немає. Обов'язково повторити годинники, наприклад, half past – це половина квотер, це 15 хвилин. Water, тому це у нас з вами 45 хвилин. Обов'язково повторити. Ну і, звичайно, box, tunnel, map, cross the street. Ну і, будь ласка, цей розділ у нас був не важкий, але, звичайно, треба багато що повторити. Обов'язково повторіть займенники I, we, they, he, she, it. Допоміжні дієслова present, simple, continuous, так? Це у нас am, is, are, з чим вони вживаються, так, і коли вони вживаються. Тобто сторіночка 31, 42, це у вас буде урок на повторення. На наступний урок я задам тестове завдання, там буде 9 запитань, ну, там легке, там потрібно буде вибрати правильний варіант. І два додаткових завдання, вони будуть з вашого робочого зошитка, де вам потрібно буде написати... Де вам потрібно буде самостійно написати. Тому прошу повторити займенники. Так, Коля. А нам на той урок треба заходити к вам на Zoom? Я подивлюсь. Ні, там тестове завдання, там воно легке буде. Ні, ну я подивлюсь. Ні, там буде просто вам Олена Олександрівна скине у вас завдання, які ви маєте виконати і все. Все. Дякую вам за увагу, дякую, що зайшли на урок. Будь ласка, до побачення. Заряджайте мобільні телефони, тому що можуть вимкнути світло. Все. Максим, давай зараз зробимо старше. Давайте, до зустрічі. Рада була вас бачити. До побачення. До побачення. До побачення.